Пожежа на заводі в Бангладеш. Щонайменше 10 людей загинули. Вогонь спалахнув вночі у передмісті столиці Дака на фабриці із виготовлення вентиляторів. Пожежникам вдалося приборкати полум'я лише за 2 години. Приміщення заводу вигоріло вщент. Рятувальники розбирають завали. Скільки людей перебувало в будівлі на момент займання, невідомо. Серед причин пожежі називають недотримання техніки безпеки. За останній тиждень це вже друга масштабна пожежа у Даці. На заводі пластику вогонь забрав життя 17 людей.